Його бачення українських народних пісень вже стало його фірмовим почерком. Усі, і я також, чекають, як зараз по-новому прозвучить легендарна пісня. Зустрічайте, Андрій Хаят, місто Знам'янка. Щодо «Голосу України», я був нікому невідомим хлопчиком з маленького міста, то зараз все кардинально змінилось. Як тебе сприймають в тебе там, в Знам'янці? Не дуже сприймають, скажу так. Тому зараз ці хвилини 40 – це найщасливіший момент для мене, який взагалі колись був. Браво! Голос дав мені таку велику підтримку людей, і перш за все він дозволив мені повірити в себе. Ви справжня артист, сцена – це ваша. Ти вже герой часу. Для особливих людей є місце номер один. Це єдиний співак у нашій команді, якому мені не соромно програти. Але прямі ефіри – це як лакмусовий папірець, який покаже, хто на що здатен. Я хочу стати саме тією людиною, яка не просто перемогла в «Голосі країни» і зупинилася на цьому. Для мене дуже важливо, щоб моя творчість, моя музика привертала увагу молоді. Просто народну українську пісню молодь, на жаль, не сприймає, тому її треба якось осучаснити, і це саме те, що я роблю. Зазвичай, якщо ти чимось виділяєшся з натовпу, люди відмовляються сприймати це за норму. Можливо, десь є такий же малий, який, як я, мав мрію. І для нього дуже важливо просто повірити в себе. Андрій Хаят. Oh,
як сонечко зійде. Скільки чоловічої сили і енергії в цій українській народній пісні. Браво! І все засипано яблуневим цвітом. Олексій Потапенко. Андрію, дякуємо вам за виконання. Все, що робить Хаят, він все робить по-своєму. І все звучить інакше, і по-новому, і дуже-дуже круто. Я думаю, що голос країни для тебе, як для артиста, для професіонала, в майбутньому стане просто трампліном. Я хочу, щоб ти був героєм інтернету, в тебе є сверхзадача, ти її несеш скрізь життя і скрізь свою музику. І так, як ти віддаєшся музиці, як ти розчиняєшся в ній, молодим артистам треба ще повчитися. Такій відданість музики. Браво, правильно, оплески. Браво. Андрій, ви просто відкриття проєкту, відкриття України, відкриття в музиці. Я в тіненій команді буду вболівати за вас. Браво, Олексій, дякуємо. Тіночка. Дякую за такі теплі слова. Я знаю, для тебе підтримка – це більше, ніж просто слова, ніж просто люди. Ти ніби об'єднуєшся серцем, душею, підключаєшся. Я відчуваю тебе, і ти приходиш в мої сни. І завжди питання, як в молодого хлопця з'являється таке бажання донести етнос України, який деколи вже стираються ці, знаєш, найглибинніші нотки, мелізми і так далі, вже це губиться в сьогоденні, донести через сучасну музику. І чому? Завжди для мене це питання було, де неправда, де нещирість, де секрет? І я зрозуміла, що ніякого секрету немає. Ти і є народжений в своїй країні. Ти і співаєш для нас. Ти і несеш нам культуру. Можливо, ти є пришелець до нас, щоб ми не забували своє. Дякую тобі. Дякуємо, Тіночко. Ну, ми доєднуємося до кожного слова, яке сказав Олексій і Тіна. І голосуємо цифрою 04 на номер 7914 0900 9000 04. Голосуйте за Андрія, і ми обов'язково побачимо його наступної неділі у півфіналі. Овації, це Андрій Хаят.